Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию агрогороскоп, пикировки, перевалки, пересадки, посадки, различные рассады и овощная, цветочная и любая другая в феврале 2024 года. Время киевское. Первый такой хороший период начинается 2 февраля с 0 часов до 14 часов дня. И 3 февраля с 14 до конца суток. Почему такие перерывы? Потому что будет переход Луны из 3 в 4 фазу. К сожалению, вот такие периоды, а переход это всегда стрессовое состояние, и растения потом стрессово живут. Дальше у нас хороший период, здесь много времени. Козерог, убывающая Луна, 6 февраля с 15 часов до конца суток, 7 февраля все 24 часа. Следующий период очень хороший и довольно-таки длинный. Смотрите, в Тельце при растущей Луне можно заниматься всеми видами этого важного агроприема с рассадой. Начинаем 14 февраля с 18 часов вечера до конца суток, 15 февраля все 24 часа, 16 февраля с начала суток до 5 часов утра, не позже. Еще есть у нас два периода, очень хорошие до конца месяца. 20 февраля начинается в знаке Рак, растущая Луна, с 9 часов утра и до конца суток. 21 февраля с начала суток и до 8 утра. Весы тоже хороший знак. Хочу напомнить, что в весах нужно заранее увлажнить почву и ни в коем случае не поливать при работе с рассадой. Вообще-то рассаду нужно во влажной почве в любой период. И только через пару дней поливать. Тогда очень хорошо развивается корневая система. Но особо я должна предупредить о том периоде в весах. Это единственный знак из стихии воздуха, в который можно проводить пересадку, перевалку, посадку, пикировку. Итак, 26 февраля начинается с 17 часов вечера до конца суток, 27 февраля с 0 часов и до 19 часов 30 минут вечера. Вот эти благоприятные периоды, они сейчас перед вами все, можете их использовать для того, чтобы получить успешный результат. Успешный результат – это хорошая корневая система, здоровые растения, устойчивые растения, но снова же, если вы выполняете все правила, агроприемы, и хороший результат в конечном итоге растет хорошо рассада, а затем в благоприятное время высаживаем, выполняем все вовремя и имеем хороший урожай. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам здоровья, тепла и уюта в ваших домах, чтобы вам было тепло, вашим родным и рассаде тоже. Но не перегревайте, удерживайте температуру в нужных параметрах, потому что у нас будет проблема, если мы будем сильно удерживать тепло для рассады и не успеете ее высадить. И тогда нужно сдерживать посадку, поэтому все делаем спокойно, не выгоняем и не спешим рассаду выращивать в большом размере. То есть мы ее все-таки делаем правильная, жирная, здоровая рассада должна быть. Ну вот это вот такое пожелание. Что ж, всего вам самого доброго, до нових встреч на нашому каналі. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп. Агрогороскоп пікірування, перевалки, посадки, пересадки, розсади і квіткова, і овочева, і будь-яка розсада у вас там, і живці вже укорінились. Це теж добрий час для пересадки. Це лютий місяць 2024 року, час київський. Перший такий період у нас, він трошечки скорочений, буде 2 лютого, з початку доби до 14 години. Потім наступає час переходу місяця з 3 у 4 фазу. І 3 лютого продовжиться з початку доби до 14 години оцей період стресовий переходу, а з 14 години до кінця доби можна знову ж таки займатися агроприйомом роботи з розсадою. Наступний період – Козиріг, спадаючий місяць. 6 лютого з 15 години до кінця доби, 7 лютого всі 24 години. Ще один дуже цікавий період. Період 14 лютого починається. Це Телець, зростаючий місяць.
Гарний час починається з 18 години вечора до кінця доби 14 лютого, 15 лютого всі 24 години, 16 лютого з 0 годин до 5 години ранку. Там, на жаль, знову ж таки, час переходу місяця з першого у другу фазу у нас забере частину 16 лютого. Але ми з вами добре вже знаємо, коли що робити, і зробимо все вчасно. Ще не завершився місяць, бо у нас ще зростаючий місяць рак дає тільки 2 дні, 19-го не використовуємо, 20 лютого з 9 години ранку до кінця доби, а 21 лютого з початку доби до 8 ранку. Терези – наступний знак, про який я хочу ще раз сказати і нагадати. Це час стихії повітря. Це єдиний знак, в який можна проводити перевалку, пересадку, всі види роботи з розсадою, але ви повинні знати, нагадаю, що в час стихії повітря повинно бути зволожений ґрунт, тільки насінням ми не зволожуємо. Це час дихання. Тому, будь ласка, зволожили ґрунт, а потім через декілька днів можна вже полити. 26 лютого це такий період гарний, у нас буде з 17 години до кінця доби, 27 лютого з початку доби та до 19 години 30 хвилин вечора. Ось дивіться, він у нас весь тепер, цей агрогороскоп для роботи з розсадою. Так, знаю, що ви вже питаєте і просили зробити цей агрогороскоп. Отож, він уже перед вами і можна спланувати важливі роботи. Готуйте завчасно горшочки, стаканчики, все, що ви збираєтесь в що садити, будь ласка, заготуйте землю і обробіть землю триходерміном для того, щоб вже ваші маленькі рослинки попали в сприятливе середовище для того, щоб рости далі і розвиватися. Ну що ж, ми завершуємо на цьому відео. Його підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів у ваших справах, тепла та затишку і вам, вашим рідним, і обов'язково розсаді. Будь ласка, не виганяйте розсаду, це дуже важливо, не спішіть її вигнати, тому що попереду довгий час до висадки розсади. Тому не спішіть, ніяких підживлень особливих. Просто дайте можливість рослинам спокійно, в нормальних параметрах. Ви вже знаєте, які треба мати температури для кожної культури. Сходи отримали і далі вже зменшуйте температуру. І вирощуйте свою розсаду, щоб вона була здоровою, сильною і потім могла добре рости вже в ґрунті і дарувати вам добрий врожай. На цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові, на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.